Так, тепер почнемо з створення. Е, є два методи створення профіля. Не тільки в Facebook, а в інших соціальних мережах. Використовуючи імейл і мобільний телефон. Як програміст, я завжди використовую метод з використанням імейлу, а телефон додатково для верифікації, для провірки профіля. Але. В реальному житті ну, не всі використовують імейл. Більше того, не всі люди, е, які не, не працюють з комп'ютерами, вони не мають імейла, вони не знають, що таке емейл. Десь пізніше, вже там вони взнають, що таке емейл. 2019 рік, розумію, це трохи смішно, але ну, так чи інакше, є старші люди, які цим не користуються. Е, тобто перша порада від мене використовуйте все ж таки емейли. Майте імейл свій. Чи на Gmail.com, чи на Укрнет, чи там від біди на mail.ru. Це ваш імейл для, для вас, для ваших потреб. Те, що ваш імейл може бути зв'язаний з вашим Facebook, однокласниками ВКонтакте, Твіттером, це окрема тема. Чому я наголошую, що окрема тема? Тому що в багатьох випадках люди в другу сторону роблять. Вони створюють, наприклад, однокласники через mail.ru. Відповідно, Mail.ru як сервіс, як платформа має таку функціональність: створити однокласники е, і під це створити імейл. E і тоді е, людина, ніби здається, вона створила профіль на однокласниках, все нормально, логується собі з браузера чи з телефона. І навіть не знає, що, в то, що є в Mail.ru її імейл. E -mail. Тобто імейл e цієї людини для цього профілю в однокласника. З цим же підходом люди прийшли змігрували з однокласників на Facebook, і е, там також е, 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 реєструвалися через телефон. Добре, давайте подивимось, що тут є. Значить, ім'я. Е, я, я використовую тестовий е, тестове ім'я, і я маю свій імейл, е, який я створив для. Цього відео. Тобто я показую, я показую зараз метод один, метод перший. Він кращий варіант, коли ви свідомо усвідомлено знаєте, що ви використовуєте імейл. Так, треба ввести ну, два рази. Відносно пароля. Так, відносно пароля, це окрема тема. Так, що у нас є? У нас є англійська. Я, я його пишу ну, по-своєму, можливо, пізніше розкажу про структуру паролю. Е, так, на рахунок року це просто. Е, ну, Обдурити Facebook, в принципі, можна, але це то, то також окрема тема. Значить, я створюю профіль через емейл. Наголошую, цей метод. Е, так, добре. Цей метод е, м, тільки для того, щоб показати, як використовувати е, свій імейл. І в майбутньому цей метод саме цей метод дасть можливість відновити доступ до профіля, якщо ви його втратили. Бо якщо ви втратили свій телефон, вкрали у вас, загубили, втопили. Неважно. Все. Номера у вас немає, доступу до телефону немає фізично. Ви можете, звичайно, піти до оператора, відновити і так далі. Ну, Не всі люди до цього доходять. Так. Значить, Цей метод мені зараз скаже про код на імейлі. В кожного з вас буде свій емейл, в кожного буде е, свій код і так далі. Зараз я переключуся на програму, в якій я залогований е, е, в mail.ru. Наголошую, це тестовий аккаунт, це не є мій аккаунт, не є мій емейл особистий. Я взагалі на Mail.ru не маю, створив тільки для тесту. Скопіював код. Е, якщо ви з мобільного телефона, ну, в принципі, скопіювати код можна. Ну або запам'ятати 5 цифр. Е, так, значить, е, продовжити. В даному випадку я підтверджую, що я отримав код е, через емейл. Ну і, власне, я маю зайти на ваш облік. Підтверджено, використовуйте адресу. Оце важливо запам'ятати. Використовувати цю адресу для входу. Я стикався з людьми, які на питання, а який твій логін, чи нікнейм, чи юзернейм користувач, з яким ти логуєшся у Facebook, вони мені писали номер мобільного телефону. Я, як програміст, не розумів цього, бо думаю. Як номер мобільного телефону? Я ж ніколи не використовую номер мобільного телефону для логіна. Для мене це було здивування чисто як програміста. Але я не знав, що люди частіше використовують той метод з номером телефону. Відповідно, в цьому методі використовується імейл. І, можливо, людей, які людям, які не працюють з комп'ютерами, це буде трохи дивно, тому що для них. Складається враження, що вони логуються в імейл, в програму, в якій можна перечитати свої листи. Але це не так. В даному випадку соціальна мережа Facebook використовує e-mail як логін. Тобто, в даному випадку це є унікальний ідентифікатор вас як людини в мережі Facebook, щоб Facebook розумів, що це саме ви, а не хтось інший. Тобто хтось інший з цим самим імейлом не зможе вже... Зареєструватися. Аналогічно, як з мобільним е, номером телефону. Е, тобто, і зараз як я покажу, е, шо, про що це йдеться. Це друге речення, про що це йдеться? Так, Окей, я нажав. Зразу е, система мене е, е, логує. Я в своїй системі, ну я в Фейсбуці. Е, е, ну, Кому невідома соціальна мережа Facebook, це окрема тема, але більшість людям система відома: фото, профілі і так далі. Я зараз виходжу, щоб показати цей нюанс з логіном. Тобто, це базові, базова поведінка браузера чи мобільного додатку. В якому ви можете логуватися. От тут якраз на горі пише: електронна пошта е, чи номер телефону і пароль. Тобто, якщо в, в даному випадку я реєструвався з електронною поштою, то я так і маю її вписувати. Mail.ru. Е, пароль, так, надіюсь, я не забув. І е, що тут додати? Якщо ви впишете неправильний імейл, або пройде якийсь період, ви забудете. Ну, то система вам скаже, що ви неправильно ввели дані. Деякі люди плутаються з, з цією частиною ем, функціональності, де пише створити обліковий запис. Тобто були у мене такі випадки, як, е, після яких люди створили аккаунт, потім зайшли ще раз. Ну, так як я зараз, е, з якихось причин І пробували залогінитися ще раз. І вони по новій вписували дані тут і по новій реєструвалися. Тобто люди не розуміють, що це таке створити запис, і зареєструватися, залогуватися. Багато комп'ютерних термінів, особливо на з англійським сленгом і так далі. Я це все розумію, просто ну, 2019 рік люди. Ну, це вже треба якби, або знати, або навчитися в своїх дітей. Ну, але ладно, e, люди, коли починають створювати такий же самий профіль, вони вводять такий же самий номер мобільного телефону чи e-mail, їм система розказує, e, що такий, такий, така людина, такий профіль вже існує, і люди заходять в тупік, вони не знають, що далі робити. Грубо кажучи, просто заплуталися, що це не створення аккаунта, облікового запису ще раз, а просто треба залогуватися, зайти. До свого профілю у Facebook чи іншої соціальної мережі. Наголошую, принцип той самий. А, добре, значить, я зайду просто так, щоб показати, що я залогувався. А, окей, значить, це базовий принцип. А, це базовий принцип створення профіля на Фейсбуку з використанням імейла. Поки що все в цьому відео. Відео в наступному розкажу, як і покажу, як створити профіль на підставі мобільного телефону, номеру мобільного телефона.